Armenii au început să sosească pe teritoriul actual al Bucovinei în secolele 11-13. Despre negustorii armeni se amintește în Hrisovul domnitorului moldovean Alexandru cel Bun, la 4 octombrie 1408, în care, pentru prima dată, este atestat documentar numele orașului Cernăuți. La 9 octombrie 1875 a apărut Biserica Armeano-Catolică Sfinții Apostoli Petru și Pavel, care a devenit un centru cultural al armenilor. Чернівецька область є областю, в якій вірмени проживають з 15 століття. Якщо вже взяти історію Буковини як спільної території, яка зараз поділена на північну і південну, то особливо в південній частині, в Сучаві, зосереджені до сих пір збережені культурні цінності вірмен. В Чернівцях вірмени поселилися саме в місті Чернівцях трохи пізніше, це на початку 19 століття, але саме з цього часу ми спостерігали бурхливий розвиток вірменської громади. Це була досить потужна, впливова громада. Нагадаю, що першим бургомістром Чернівців в той час, коли Чернівці отримали статус самоврядного міста, був саме етнічний вірменин Якоб фон Петрович. Нашими зусиллями до 200-ліття з дня народження Якоба фон Петровича ми встановили на вулиці Петровича, на початку вулиці Петровича, погруддя цьому видатному вірменину. Багато інтелігенції вірменської були походженням з Чернівців, і нам це дуже приємно. Сталося так, що буремні передвоєнні роки примусили багатьох вірмен переселитись до Польщі. Це була специфічна громада чернівецька вірменська, трохи сполонізована, тому що от навіть прізвища такі, як мої, вони були якось змінені на польський лад. Це були вірмено-католики, і тому основна маса вірмен переселилася до Польщі. Ми зараз підтримуємо тісні зв'язки з вірменськими організаціями в Польщі. Щорічно приймаємо великі туристичні групи, які в основному складаються з нащадків тих вірмен, які були народжені тут. У нас є велика частина того кладовища, яке ми називаємо Руським, в якій поховані вірменські родини, і тому ті нащадки, а часом і ще бувші мешканці нашого міста, Буковини, приїжджають для того, щоб відвідати ті свої святі місця, які залишились після вірмен. Був такий період, що здавалося, що крім оцих хрестів на кладовищі, з нашої громади мало що залишиться. І тому я думаю, може і в якійсь мірі взяв і на себе ініціативу якось відродити viermeanskую громаду. Un loc aparte în cultura imaterială a armenilor o are simbolistica focului și sărbătoarea întâmpinării Domnului. După obiceiul creștinesc, în seara de ajun a acestei sărbători se aprinde focul în curtea bisericii și în curțile caselor credincioșilor. Peste foc sar noi căsătoriți, precum și rudele acestora. Se credea că săritul peste foc îndepărtează boala, ghinionul și toate celelalte lucruri rele. Трандези – это праздник, когда люди прыгают через огонь. Там это делать или 7 раз, или 3 раза, как кто бажает. Обычно это делать, например, в год 1 раз. И если есть, то есть свадебная пара, обычно это большой праздник, то есть невеста с женихом первый прыгают, и остальные после них. Это пришло у нас с язычества, то есть после христианства. Мы приняли христианство, но эта традиция еще осталась. То есть этим хотим сказать, что вот во время этого праздника мы все плохое оставляем
за огнем, прыгаем и избавляемся от этого всего. То есть это, конечно, праздник немножко вот такой спорный, то есть страны религии, но как армянский праздник абсолютно, то есть соблюдается до сих por. Alături de săritul peste rug, un alt procedeu de purificare tradițional a trupului și sufletului, la armeni este stropitul cu apă. Dacă focul purifică, atunci apa, potrivit credințelor armenești, aduce prosperare. Armenii recunosc că aceasta este o tradiție populară care era și înainte de creștinism la poporul armean. Вартовар – это праздник, когда люди друг друга поливают водой. Наливаем друг друга водой, то есть это обозначается начало лета, то есть все радуются, то есть везде вода, то есть это очень радостный праздник. Ми офіційно зареєстрували вже 23-й рік. Оце обласне вірменське національне культурне товариство «Арівік». Тобто ми отримали офіційний статус і почали об'єднуватись, як могли, на ідеї відродження національної культури, мови, традицій, вірувань вірмен. 12 років назад відбулася подія, яку ми теж вважаємо дуже знаковою. Рішенням обласної ради Чернівецької вірменській громаді, релігійній, вже зорганізованій на той час, дозволили, як це не парадоксально звучить, молитися в вірменській церкві. Після того з'явилась релігійна громада, і зараз відбуваються щоденні богослужіння і недільні літургії в нашій церкві. Це велике досягнення, як ми вважаємо. Відомо, що ця церква авторства знаменитого Йосифа Главки була побудована за кошти вірменської громади в Чернівцях і була освячена в 1875 році. Це якраз той час, коли була заснована и резиденция буковинских митрополитов. Здесь молодежь, что меня очень радует, заинтересован, то есть держать армянское, то, что до них дошло. То есть мы пытаемся на армянском размовляти. Мы пытаемся, не знаю, даже те же самые религиозные праздники соблюдать. Меня это радует очень сильно, потому что молодежь не меняет, то есть свою нацию, не забывает обычаи, я сказал бы. Это очень радует. А по поводу вирмен, которые в Армении, то есть некоторые люди, которые в Армении, не такие преданные своему народу и вообще, то есть ко всему армянскому, вирменскому, чем вирмены в Украине. И, к сожалению, то, что мне не радует, нас очень мало в Чернівцях, то есть вирмен дуже мало. И вот это не радует, а остальное все, слава Богу. Principalele sărbători sunt Paștele și Crăciunul. Armenii bucovineni au păstrat multe proverbe locale, unele fiind creația interferențelor culturale. Sunt la mare căutare în nordul Bucovinei ca izvor de înțelepciune proverbele armenești. Poveștele, legendele și proverbele armenești sunt strâns legate cu morala creștină. Հայր ջան, ուզում եմ ձեզ արտասանել Եղիշե Չարենցի «Ես իմ անուշ Հայաստանից» 4 նախադասություն ուղղակի։ Ես իմ անուշ Հայաստանի արևահամ բառն եմ սիրում։ Մեր հին սազի ողբանվակ լացակումած լարն եմ սիրում։ Արնանման ծաղիկների ու վարդերի բույրը վարման ու նայիրան աղջիկների հեզաճկուն պարն եմ սիրում։